Слава Україні! Конденсаторна підривна машинка КПМ-3У1. У1 у назві означає, що вона мала використовуватись у помірному кліматі. Ще виготовлялися машинки Т1 для тропічного клімату. Вага даної машинки – кілограм 700 грам. Вага з тим футляром – 2 кілограма 300 грам. Номінальна напруга конденсатора – 1600 вольт. Заявлено, що напруга конденсатора варіюється від 1600 до 1850 вольт. Але фактично при добре зарядженому конденсаторі напруга приблизно 2200 вольт. При вимірюванні використовував дільник X200, але у програмі осцилографа є тільки X100, тому отримані значення потрібно помножити на 2. Максимальний робочий опір у даної підривної машинки – 600 Ом. Послідовно можна підключити 200 електродетонаторів, паралельно – лише 5. Але у інструкції вказано, що паралельно можна підключити 5 ЕДП або тільки 4 ЕД8. Ємність конденсатора – 4 мікрофаради. Зверху є дві ось такі гвинтові затискні клеми. Тут зафіксована ручка-ключ. Ось так виймається гвинтова пробка, під якою кнопка К. Та дві лампочки L1 та L2. Збоку розташована кнопка для підриву та захисна шторка, відтягнувши яку, відкривається гніздо для ключа. На задній стороні коротка інструкція по використанню та інструкція по перевірці цієї підривної машинки. Але до неї перейдемо трохи пізніше. Так, вставлю ключ. Коли за допомогою цього ключа обертаємо ручку обов'язково за годинниковою стрілкою, динамомашина генерує струм, який проходить через підвищуючий трансформатор та випрямляч, та заряджає відповідно конденсатор. Як тільки на конденсаторі буде 1600 вольт, тоді засвітиться ось ця лампочка L1, символізуючи про готовність до підриву. Як пише інструкція, цю ручку потрібно крутити зі швидкістю не менше 4 обертів на секунду. Коли загорілась лампочка L1, засвітилась, підрив здійснюємо ось цією кнопкою. Підрив потрібно здійснювати тоді, коли ця лампочка буде стабільно світитись. Не просто, коли вона моргнула, а коли вона стабільно світиться. Якщо перестати обертати ручку, лампочка L1 через певний час погасне. Конденсатор буде розімкнений від заряджувального блоку та буде поступово розряджатися через ось цю лампочку. Але в цей момент, коли ви просто перестали крутити цю ручку, конденсатор все ще буде заряджений. І при натисканні на кнопку підриву, відповідно, в мережу подасться розряд. Так, візьму додатковий опір.
Лампочка світиться, лампочка потухла. В цей час конденсатор все ще заряджений. Натискаю на кнопку. Ініціювання. Коли ось цей ключ-ручка буде вийнятий, та від руху ось цієї шторки ось сюди назад, коли воно закрило гніздо, на конденсатор буде замкнутий резистор, через який конденсатор майже миттєво буде розряджений. Зараз покажу. Заряджаю. От ще раз ще заряджу. Виймаю ручку, натискаю на кнопку, нічого не відбувається. Так, зараз зроблю все те ж саме, вийму ручку, але буду тримати шторку, щоб шторка не повернулася на початкову позицію. Тримаю шторку, вийняв ручку, запал. Підключаємо дроти. Дістаємо ключ. Заряджаємо підривну машинку. Лампочка засвітилась. Підрив. Ця машинка має механізм самоперевірки. Для цього потрібно відкрутити зверху ось цю кришку та вставити у гніздо ключ. Тепер потрібно обертати ключ протягом 15 секунд, заряджаючи конденсатор. Коли лампочка L1 буде світитись, одночасно потрібно натиснути та тримати кнопку К та кнопку підриву. Засвітиться дві лампочки. В цей час потрібно все ще тримати дві кнопки. Коли погасне лампочка L2, потрібно порахувати час, скільки ще буде світитись лампочка L1. Якщо лампочка буде світитись 60 секунд плюс-мінус 14, це означатиме, що ємність конденсатора дорівнює 4 мікрофарада плюс-мінус 20%. Отже, машинка робоча. Дві лампочки світяться. Тримаємо. Так, L2 лампочка погасла. Світилось приблизно десь 45-50 секунд. Отже, машинка цілком робоча. Ця машинка розрахована на робочий опір у 600 Ом. Але при опорі мережі у 1300 Ом
вона видає імпульс у 4,7 одиниці мілісекунди, помножені на ампер у квадраті. Чого цілком достатньо для ініціювання ЕДП. Якщо це вам ні про що не говорить, тоді дивіться моє відео про електричні засоби підриву. Там я детально розповів про вимір сили імпульсу у підривних машинках. Посилання на відео буде у описі. А ось практично перевірив теоретичні розрахунки. Опір. Так, вирівнюємо. Сподіваюсь, видно. Опір 1,3 кОма. Підрив. Ця машинка виготовлена у Харкові у 1989 році. 600 Ом опору – це дуже багато. Це трохи більше, ніж 7,3 кілометра СПП-2 у дві сторони. Це все ще хороша, робоча, підривна машинка. Підписуйтесь на канал, далі я вам розповім про ще якісь підривні машинки.